Сьогодні 27 серпня і, як завжди у цій період, до вашої уваги добірка свіжих новин у баченні журналістів телеканалу М-Студіо. У студії працює ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю! У Мукачеві відбулося чергове засідання суду щодо резонансного вбивства. В Ужгороді цього тижня розпочнеться реконструкція набережної. Закарпатським лісівникам покращують умови праці. Любителі даунхілу із різних країн змагалися на Міжгірщині. Двоє українських військовослужбовців загинули у Луганській області через підриви мін. Ще четверо були поранені. Про це у зведенні за минулу добу повідомив штаб операції Об'єднаних сил. У повідомленні йдеться, що один із вибухів стався через особисту необережність. Відтак двоє військовослужбовців загинули, двоє отримали травми. Через цей випадок проводять перевірку. Також в одній із бригад двоє військових були травмовані, коли перевіряли мінно-вибухові загородження. Окрім того, у штабі повідомили, що за минулу добу бойовики 6 разів обстріляли позиції українських військових. Вогонь вели із гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Чергове засідання у справі про вбивство, яке сталося 10 січня у селі Горонда, відбулося сьогодні в Мукачівському міськрайонному суді. Тоді, нагадаю, унаслідок бійки загинув 19-річний хлопець. Один із нападників опинився на лаві підсудних, але мати вбитого вважає, що судити мають усіх 11 учасників бійки. Детальніше про сьогоднішнє засідання – далі у сюжеті. На черговому судовому засіданні підозрюваному у вбивстві 19-річного Володимира Вереша обирали міру запобіжного заходу. Прокурор наполягав на продовженні тримання під вартою. Існують ризики, на підставі яких необхідно йому продовжити строк тримання під вартою, так як він, перебуваючи на волі, може ухилитись розміщення невідворотність покарання за вчинення тяжких, особливо тяжких злочинів, може зникнути від слідства і суду. Також може впливати на потерпілих і свідків. Нагадаємо, убивство сталося 10 січня 2018 року у селі Горонда Мукачівського району під час бійки. Хлопець помер у кареті швидкої. Підозрюваний із триманням під вартою не погоджується і свою вину не визнає. Я не робив цього злочину, що мені тут пришивають. Адвокати просили пом'якшити їхньому підзахисному міру запобіжного заходу. Більш м'яким запобіжним заходом це є цілодобовий арешт із засобом контролю, який передбачений КПК. І я прошу суд врахувати, що є, що наявний менш обтяжливий захід забезпечення. Проте колегія суддів у домашньому арешті відмовила. Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115, пунктом 13 частини 2 статті 115, частиною 1 статті 126 та частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України суд ухвалив продовжити строк тримання під вартою строком на 60 діб по 25 жовтня 2018 року включно. Ухвала оскарження не підлягає. Також варто додати, що з'явився у справі ще один підозрюваний, він знаходиться під домашнім арештом. 21-го буде наступне судове засідання, на якому буде розглядатися про об'єднання справи Вереша Олега по 296-й частині КПК України. Це хуліганські дії і стосовно Шпеника, що 115-та частина 2. Далі будемо дивитися, як будуть продовжуватися допити свідків ще, а наразі 21-го буде ознайомлення із доказами, з доказовою базою, із СМЕ і із всіми документами, які прокурор, обвинувальними актами, які прокурор всі додав до цього всього. Наразі у справі 5 потерпілих. Родина вбитого сподівається на справедливе розслідування та правосуддя. І буде робити все можливе, аби особи, які позбавили життя їхнього 19-річного сина Володимира, були покарані. 6 нелегальних мігрантів затримали на трасі Київ-Чоп у селі Великі Лази Ужгородського району правоохоронці спільно із міграційною службою. Це чоловіки віком від 18 до 30 років. Їх перевозив у своєму таксі інший іноземець, 53-річний чоловік, який має дозвіл на перебування в Україні. За гроші він пообіцяв допомогти нелегалам безперешкодно пересуватися прикордонним районом. Самі ж затримані мали намір через Закарпаття потрапити до Німеччини.
Вивчається, чи він віз їх, ну, дійсно, як таксист, вони його найняли, чи він знав, куди їдуть ці люди. І ну, є, звичайно, в такому випадку співучасником цього злочину. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України. Нелегальних мігрантів доставили до Чопського прикордонного загону. Згідно із санкцією статті, якщо провину водія буде доведено, він може опинитися у в'язниці на термін від 2 до 5 років із конфіскацією автомобіля. Жителя Міжгір'я судитимуть за жорстоке поводження із конем. Обвинувальний акт уже скерували до суду, повідомила прес-служба прокуратури області. Досудове розслідування встановило, що мешканець райцентру, який віз цегельні блоки гужовим транспортом, став бити тварину по тілу і ногам дерев'яною палицею. Кінь впав і при спробі піднятися скотився у рів, де наструмився на гілку і загинув. За жорстоке поводження із твариною, що призвело до її загибелі, підозрюваному загрожує арешт до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Дві жінки постраждали у ДТП у Виноградівському районі. Аварія сталася 25 серпня між селом Онок та містом Виноградів. За повідомленням відділу комунікації поліції Закарпатської області, 37-річний житель Тячівського району не впорався з керуванням мікроавтобусом Volkswagen Transporter. Машина зіткнулася із кросовером Volkswagen Touareg, позашляховик з'їхав із дороги, а його пасажири отримали тілесні ушкодження. Постраждалі 54-річна та 12-річна мешканки Виноградова. Зараз вони проходять лікування у районній лікарні. Загрози їхнім життям немає. Обидва водії були тверезими. Слідство у справі триває. Мешканця Черкас врятували сьогодні у горах Воловецького району. Рятувальників викликав зранку у район гори Плай 21-річний чоловік, інформує управління ДСНС в області. Черкащанин проходив туристичним маршрутом і заблукав. На пошуки туриста вирушили гірські рятувальники із селища Нижні Ворота. Вони знайшли чоловіка і супроводжують його до Воловця. Стан здоров'я туриста задовільний. Медичної допомоги він не потребує. Розібраний мотоцикл вилучили сьогодні вночі на кордоні в Ужгороді. Спробі його завезти в Україну завадили прикордонники Чопського загону. На мікроавтобусі «Мерседес» за кордону їхав наш співвітчизник. Водій помітно хвилювався і губився у відповідях. Тому прикордонники вирішили поглиблено перевірити транспортний засіб. У результаті в багажному відділенні серед особистих речей знайшли мотоцикл «Ява» 1990 року випуску. Щоби приховати його від контролю, мотоцикл везли у розібраному стані. Його вилучили працівники фіскальної служби. Сума оцінки конфіскату встановлюється. 10 ящиків цигарок покинули контрабандисти у Берегівському районі. Порушників помітив наряд відділу «Лужанка» Мукачівського прикордонного загону. Під час патрулювання військовослужбовці помітили групу осіб, які несли пакунки, обгорнуті у чорний поліетилен. Їх почали переслідувати. Прикордонники стріляли у повітря, але порушники втекли, покинувши товар. У пакунках виявилося майже 5 тисяч пачок цигарок без акцизних марок. Особи причетних ще встановлюють. Майже 22 мільйони гривень отримав Ужгород із державного бюджету для реконструкції набережної Незалежності. Уже цього тижня там розпочнуться роботи. Що чекає містян по їх завершенню? Дивіться далі. Новенькі лавиці, ліхтарі, сміттєві баки, велодоріжки, а також тротуар з граніту та новий асфальт. Такі зміни чекають набережну Незалежності в Ужгороді вже незабаром. Будемо максимально старатися влаштувати інтереси і запити наших громадян, жителів міста Ужгорода. Що там буде? По-перше, пішохідні зони будуть влаштовані, вимощені натуральним каменем, натуральним гранітом. Далі, проїзна зона буде застелена новим якісним асфальтом, на якій буде виділена велосипедна доріжка. Кошти на реконструкцію набережної виділили з Кабміну. Пообіцяли аж 21 мільйон. Також 600 тисяч мають виділити з бюджету міста. Почалась термінова робота над проєктом. Ви розумієте, будь-який проєкт, він не день виготовляється, це об'ємна робота. І ми, як кажеться, панічно і швидко почали над цим працювати. Потім є експертиза проєкту, яка, як правило, триває 2 місяці, ми її зробили за 2 тижні. Люди перебували в Києві, там жили для того, щоб це якнайшвидше зробити, і на виході вийшов проєкт. Керівники міської ради кажуть, проєкт готовий, залишилось приступити до роботи. На питання, якою б хотіли бачити набережну, перехожі кажуть, вигляд алеї нині подобається.
Думаю, що може і не треба міняти. Мусорки є, лавиці є. Ну, щось може покращити, маленько не покращить, а так вроді нормально. Це дуже задумана, хороша проєкт, в свій час був зроблений чехами. Да? Хотілося б, щоб тут люди мали таку гарний відпочинковий настрій, де би відходили від всіх тих проблем, які є в державі, в суспільстві, взагалі-то. Тут затишно, тихо, без транспорту. І хотілося, щоб вона такою залишилася. І, мабуть, якісь, може бути, колоритні би сюди можна було поставити світильники. Світильники, як це називається? От фонарі якісь красиві. Ну, хорошо, нам подобається. Головне, щоб лавочки не прибрали, і щоб була чистота. Ну, а більше тут нічого, якби, не треба. І щоб головне, щоб ще дерева не вирізали. Кошти обіцяють освоїти чим скоріше. Варто вірити, що набережна не перестане бути улюбленим місцем для прогулянок як туристів, так і містян. Із початку року поліція Закарпаття склала 12 адміністративних протоколів щодо працівників ГУНП області за порушення антикорупційного законодавства. Четверо поліцейських за подібні діяння мають сплатити штрафи. Відносно одного суд закрив справу через відсутність складу злочину. Іще 7 справ знаходяться у суді. Крім того, 3 поліцейських уже звільнено із роботи безпосередньо за хабарництво. 3 нашим працівникам повідомлено про підозру у порушенні кримінальному за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це, власне, і є хабарництво. Якщо їхню провину ще й доведе суд, вони можуть опинитися за ґратами на термін від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років із конфіскацією майна. Гідні умови праці та відпочинку – один із пріоритетних напрямків розвитку лісомисливського господарства на Закарпаття. Так, обласне управління 5 років тому ініціювало тенденцію будівництва нових, капітального відновлення старих будівель лісництв та облаштування рекреаційних пунктів по всій області. Нещодавно відремонтували адмінбудівлю Плайського лісництва. В яких умовах зараз працюють лісівники – дивіться у сюжеті. Лісництво – навіть не другий дім, а перший. Так кажуть про свою роботу лісівники. Адже проводять тут більше часу, ніж з родинами. Тож зрозуміло, що комфортні умови мають неабияке значення. А капітально оновлене приміщення Плайського лісомисливського господарства працівникам до вподоби. Вдома я неділю і вечорами, і суботу, якщо не працюємо. А цілими днями я тут знаходжуся. На робочому місці і ночую, бо мені в село їхати 15 кілометрів до хати. Якщо кожен день їздити, то просто фізично не витримує людина. Є вечором робота, є особливо весною, коли йде посадка лісу. Все всередині зорвали, вбили, все наново, так як ви зараз бачите. Сама стара, вона до 70-х років будівля, то що її будували при Вовчинянському лісокомбінаті. Облаштування гідних умов праці у всіх лісництвах Закарпаття – ініціатива обласного управління. Це особливо актуально для нашого регіону, в зв'язку з тим, що у нас фактично переважна більшість лісництв і працюючих знаходяться у віддалених місцях. І це має першочергове значення, коли людина має можливість після важкого буденного того дня прийти і нормально помитися, нормально переночувати. Приблизно 4 мільйони гривень за останні 2 роки виділено на будівництво, реконструкцію і капітальні ремонти житлових та адмінбудівель лісництв краю. Наразі триває капітальне оновлення Нересницького лісництва. Паралельно облаштовують і рекреаційні пункти. Тенденцію розбудови Закарпатського лісового господарства будуть і надалі підтримувати. Всеукраїнський форум учасників бойових дій на сході України, загартовані війною, цими вихідними відбувся у Стужицькому відділенні Ужанського національного природного парку. Уже 2-й рік поспіль учасники АТО із різних куточків України зібралися, аби поспілкуватися у невимушеній атмосфері, згадати бойовий шлях і своїх побратимів. За покликом душі і серця, починаючи з 5 квітня 2014 року, я на бойових дорогах з нашими побратимами, тому що є не лише професія захищати батьківщину, є святий обов'язок. Солдати роблять це зі зброєю в руках, священики, військові капелани з молитвою на вустах. В нашій Україні бажаю миру, але в свою чергу його можна досягти і через капітуляцію, але такий мир нам не потрібен. Військовослужбовців нагородили відзнаками за оборону шахти Бутівка та за оборону рідної землі. Попри зливу, захід минув весело. Захисники вітчизни взяли участь у товариських спортивних змаганнях. Чекали їх і творчі виступи закарпатських артистів. Учасники форуму кажуть, збираються вже вдруге і тішаться, що є така можливість. Я вважаю, що це правильно, тому що це нас об'єднує.
до якоїсь мети гуртує. От, є про що згадати, тому що ми разом служили, у нас багато є хороших і приємних моментів разом. Ми перейшли багато чого разом. Всім хлопцям, які зараз, я бажаю терпіння, значить, обов'язково. Ми з вами, ми вас підтримуємо тут, ми завжди готові взяти зброю до рук. А Україні, Україні, об'єднуємося. Мукачівський вокальний ансамбль «Бревіс» виступив на подвір'я дитячої художньої школи імені Міхая Мункача. Музиканти заспівали обробки українських пісень, композиції відомих українських виконавців. Не обійшлося і без виконання державного гімну, адже захід приурочили до Дня незалежності України. Були там і мої колеги, тож далі більше. На подвір'ї дитячої художньої школи імені Міхая Мункача нема куди яблуку впасти. Десятки містян та гостей краю зібралися на концерті, присвяченому 27-й річниці з Дня незалежності України. Це найкраще свято нашої держави. І сьогодні ми його святкуємо у такому широкому колі. Ми сьогодні тут, щоб теж привітати один одного із Днем Незалежності. І побажати Україні тільки процвітання. Дуже багато років тому, вже 27, вже багато із мого життя. Мій батько дуже хотів, щоб була ця незалежність завжди. Сьогодні, коли співали і молилися за Україну, я не могла стримати сліз. З нагоди державного свята перед присутніми виступили й учасники Мукачівського вокального ансамблю «Бревіс». Візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Як ми знаємо, що цього року вперше в нас відбувся парад в Києві, який пройшов на дійсно дуже масштабному, як то кажуть, рівні. А ми з свого боку в себе в невеликих містах і особливо в нашому прекрасному місті вже традиційно другий рік підряд робимо цей концерт від самого малого артиста до самого дорослого. За виступом гурту присутні спостерігали близько 2 годин. Музиканти виконали понад 20 композицій власного аранжування, серед них обробки українських народних пісень та твори відомих українських виконавців. Ну, саме головне, це, звісно, що енергія від залу йде. Енергія нам, гості наші хлопали, нам підтримували нас, і для нас це було дуже важливо. І ми, які будуть завжди тільки збиратися людей, ми будемо чаще робити концерти. Ми готувалися дуже пильно, тому що ми знаємо, що це свято дійсно дуже важливо для кожного з нас, тому що сьогодні у нас народилася наша Україна, така квітуча, і ми цим дуже пишаємося. Присутні ще довго не хотіли відпускати колектив зі сцени, тож окрім запланованого 21-го твору, музиканти на прохання глядачів заспівали ще 3 композиції. Завершили святкову програму виконанням українського популярного хіта. Не сідайся, то твоя земля, не сідайся, то Україна. Добре там, де нас нема, це є батька нормальним сином. Велозмагання Gravity Race відбулося на Міжгірщині. Любителі даунхілу із різних країн приїхали на Закарпаття, щоб довести. Лише сміливим і сильним духом під силу підкорити гірські вершини. За екстрим-змаганнями вдалося поспостерігати і нашим журналістам. Летіти згори на байку з шаленою швидкістю не кожному до снаги, та ті, хто займається даунхілом, доводять, для людини немає нічого неможливого. Побачити видовищні змагання Gravity Race можна щороку у Пилипці. В дні їх проведення сюди з'їжджаються справжні професіонали, щоб продемонструвати свою техніку та навички, а заразом і поборотись за перемогу. Вже займаюся 9 років, травми були різні, від рук до там, навіть хребет ключиця. Були травмовані. Вид спорту, ну, надзвичайно багато активностей, типу, пробував, але цей спорт дуже багато адреналіну. На протязі всього часу, коли ви спускаєтесь, це, типу, просто потік енергії. Тут траса порядка 2,5 кілометрів, якщо я не помиляюся, і наш час в середньому складає 3,5 хвилини. На цьогорічні велозмагання Gravity Race приїхали понад 60 учасників з багатьох областей, а також із-за кордону. Є декілька учасників з Казахстану, є учасник з Грузії, один приїхав, решта – це українське. Велозмагання завжди підтримує Полипецька сільрада, а цього року долучилося ще й Міністерство молоді та спорту.
ми стартуємо з підтримкою Міністерства молоді та спорту, з підтримкою Федерації велосипедного спорту. Федерація велосипедного спорту України безпосередньо доклалася до цих змагань. Ці змагання стали безкоштовними для наших райдерів, для офіційних райдерів цього спорту, в яких є ліцензії. Спортсмени кажуть, тут найкраща траса в Україні, та облюбували її не лише учасники змагань. Вистачає тут і таких, хто просто катається у своє задоволення. Ми взагалі приїхали кататися у своє задоволення, ми не приймаємо участі в змаганнях, на жаль, бо то трошки завеликий ризик. Ми просто катаємося і отримуємо задоволення. Воскотали нерви глядачів учасники протягом кількох днів, та більшість з них сюди ще протягом року неодноразово повернуться. Центр Рахова уже очищений від намолу, який туди нанесло водою. Зараз триває відновлення пошкодженої інфраструктури на дорозі Рахів-Косівська поляна-Кобилецька поляна. Хід цих робіт оглянув голова обладміністрації Геннадій Москаль. Він обіцяє, що обвалений паводковою хвилею міст через потік Буркут найближчим часом буде повністю готовим, а дорогу, де необхідно, відремонтують силами облавтодору. Москаль наголосив, що попри стихійне лихо, фестиваль «Гуцульська бринця» цього року відбудеться, а скасувати його можуть тільки президент України або окружний адміністративний суд. Фестиваль ярмарок «Гуцульська бринця» у неділю 2 вересня відбудеться у Рахові. Цього року там планують ряд новинок. Це, зокрема, презентація Асоціації виробників традиційних карпатських високогірних сирів і змагання на найкращу бринзу. Усе це має на меті популяризацію та захист автентичної гуцульської овечої бринзі та формування культури її споживання. Щоб визначати найкращу бринзу із полонин, до журі фестивалю запросили французьких експертів. Крім того, готувати нетрадиційні страви із бринзою вчитимуть шеф-кухарі провідних українських ресторацій. На фестивалі також запалять вівчарську ватру, а свою творчість покажуть коломийкарі, трембітарі та сопілкарі. Такими побачили основні події 27 серпня журналісти телеканалу М-Студіо. Надалі бажаю вам дізнаватися якомога більше добрих новин. На все добре!